Друзі, вам привіт з водоспаду Бурбон на Хмельниччині. Ми будемо робити огляд вже давно очікуваного бренду Harpia від Metamate. Ми чекали ще в минулому році цей бренд, але, на жаль, не вийшло отримати. Ну, в цьому році вже буде в нас така можливість. Бренд, як відомо, виробляється родиною Фабрісіо Кріптіка Дуканту, і сировину постачає родина Гем фермерська з Ріу-Гранді-ду-Сул. А продукт фасований ще, якщо вірити, тут позначці в 21-му році, і термін, будете здивовані, до серпня 42-го року. Ну, напевне, це помилка, бо виходить дуже смішно. Це, як я колись казав, що ярба вічна, як сонце, повітря та вода. Але подивимось, наскільки вона вічна. Принаймні, запечатана, як бачите, в додаткову ще фольговану таку упаковку зовнішню, оболонку. Аромат зсередини просто б'є потужно. Ну і це певну надію нам дає, що продукт буде цікавий. Отже, бачимо, отака сама по собі пачка, звичайна, паперова, стікерочки з лого. Ну і, власне, нічого особливого немає тут. 250 грамів ця пачка. Позначки органік ми на ній не бачимо, як ви можете помітити. Тобто цей, зокрема, сорт, ну, можливо, не проходив сертифікацію окремо. Але тут зазначається, що витриманий 18 місяців, то це, можна сказати, в певній мірі бразильський селекціон спеціаль. Ну, я думаю, наскільки це можна застосувати такий термін, буде доречно. Отже, відкриваємо цей момент. Очистимо. Я хотів відкрити, до речі, на зустрічі з нашим майбутнім, сподіваюсь, співклубником завтра в Кам'янці-Подільському, але, ну, вийшло потрапити в таке місце, що просто, ну, неможливо не зробити огляд, неможливо не продегустувати. Тому ми це робимо з вами. Бленд, як ми бачимо, ну, переважає листя. Можна сказати, навіть типово аргентинський бленд. Середні палички, їх так, ну, чималенько, але не надто багато, пилу майже немає. І колір, як ми бачимо, зовсім не такий, як ми звикли бачити в Metamate, як 23 чи 1 зелений колір, і навіть не такий, як ро, темно-зелений. Він ближче до такого хакі і, ну, скоріш, жовто-зелено. Засипаємо. З аргентинським стандартом. На дві третини. Водичку маємо тут 75 градусів. Думаю, буде якраз. Враховуючи, що це витримана продукція. Так, да, я ще не сказав про аромат. Ну, аромат, як тільки я відкрив зовнішню пачку, було вже зрозуміло, що потужний. Всередині пачки він, звісно, не такий виразний, як 23 чи 1, коли ми його відкриваємо. Ну і це цілком зрозуміло, бо там упаковка вакуумна, герметична, принаймні, якщо навіть не вакуумна. Тут такого немає, просто виразного аромату, але він досить приємний, він м'який, він нагадує дійсно якусь селекційну аргентинську продукцію. Він такий трошки пряний, солодкий. Пробуємо.
Ну, з перших ковтків відчувається дуже м'який смак. І зовсім не схожий на такі відомі продукти, як Роу, Метамате чи 23. Він має свій профіль, і цей профіль скоріш близький до якогось аргентинського суаве або еспесіалі, якщо брати, наприклад, Крус де Мальта еспесіалі. Після смаку немає нічого, ні горіхів, ні якихось карамельних відтінків, тільки листя, тільки верба, нічого більше. Аромат потроху починає відрізняти такі, може, горіхові нотки трошки в ароматі саме, а смак листяний. Відчувається така соковитість, тобто я переконаний, що її можна пити, не потім переймаючись, що будеш пити воду. Жерба замість води, як казав один наш однокурсник. Поступово терпіше, але так, в бекграунді все одно є м'якість. От, перша нотка – це м'якість. Можливо, і напевне, все ж таки, тут ключову роль грає витримка, навіть не обробка, яка, ну, напевне, все ж таки на меншій температурі, ніж аргентинська жерба. Тому 18 місяців витримки все ж таки впливають на смак, я переконаний. Він навіть м'якіший за рог. Приємна жерба, але я скажу вам, ну, можливо, якщо чесно, відповісти мої враження, може, очікували щось більше в тому плані, що, ну, буде якийсь особливий аромат, особливий післясмак, ну, певне, якогось особливого такого немає. Просто це окремий продукт, це продукт для аргентинофілів, безумовно. І, ну, не знаю, чи будуть його виробники продовжувати виробництво, але, ну, в принципі, він би мав своїх шанувальників, я переконаний, я сам більш до аргентинської продукції схиляюся. Але поки це був експериментальний такий варіант, принаймні для Європи, не знаю, чи будуть його продовжувати. Ваші відгуки можуть допомогти. Придбати наразі цей продукт можна і в нас, і в інших постачальників. Зараз в Україні це не проблема. Якщо цікаво, то на metamate.prom.ua можна заказати наявну наразі продукцію. Саме бренду Метамате. Ну, якщо цікаво, що, можливо, домінує після смаку, то домінує, напевне, коли
ріжеться ліс лиственних порід дерев, наприклад, дуб чи ясен, і потім оце опилки, які залишаються, то цей післясмак, от він з ароматом характеризує найбільше те, що я зараз відчуваю. Ще раз підкреслюю, що саме деревина. Саме деревина, ані листя, як це відбувається, наприклад, в 23-му. Тобто перше, що в смаку, це соковитий такий лист. Тут зовсім інше. Тут серце падуба, а в 23-му края, верхівка. Буду витримувати, я думаю, 10 доливань щонайменше. Я вже кілька зробив, і смак ще глибше. Отже, майте на увазі, що продукт цей зайде усім аргентинофілам, хто з якихось міркувань хоче, просто може спробувати чогось новенького, чи просто має можливість придбати цей продукт і когось пригостити. Можна. Ну, ціна, звісно, як для 250 грамів, не дуже тіжить, бо це від 10 до 20 доларів по-різному. Але для дегустації, для гурманських таких тестувань, в принципі, цілком годиться. Тому, друзі, дякую, що були з нами. Нагадаю, що придбати продукцію можна на metamate.prom.ua або в інших місцях, якщо вам ближче і зручніше. Підписуйтесь на наш канал, реєструйтесь на mateforum.ua, оцінюйте нашу продукцію, наше відео, і до нових зустрічей!